У програмі «Доступні ліки» з 1 липня відбудуться зміни. Зокрема, медичні препарати відпускатимуться лише за електронним рецептом, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту охорони здоров'я Вікторія Клименко. За її словами, паперовий рецепт продовжить діяти лише на тимчасово окупованих прифронтових територіях, а також тих, де тривають бойові дії. У Запоріжжі ситуація залишається без змін. Медпрепарати можна буде отримувати як за електронним, так і паперовим рецептами, сказала Вікторія Клименко. Електронна система і електронний рецепт – це зручно. По-перше, для самого пацієнта. За паперовим треба йти до лікаря, щоб його отримати, і йти до аптеки. Так він може, якщо це пацієнт, який знаходиться хронічний, який має контрольоване лікування, він може будь-якими засобами телекомунікації, позвонивши, написавши своєму сімейному лікарю і не йдучи на прийом, не займаючи чергу, не займаючи це, отримати смс-код і отоварити його в аптеці, яка біля нього знаходиться, яка працює по програмі «Доступні ліки». У рамках програми «Доступні ліки» медпрепарати надаються пацієнтам безоплатно або зі знижкою. Завідувачка аптеки Наталія Мась каже, їх можуть придбати люди із серцево-судинними, психічно-неврологічними захворюваннями, а також пацієнти з цукровим діабетом. У нас прифронтова зона, багато пацієнтів у нас з іншої території, прифронтової, і їм дуже незручно електронні, тобто нема змоги виписати. І люди дуже просять, щоб були паперові. Ми відпускаємо і паперові, і електронні. Люди звикли, звичайно, до паперових, так як у нас нове введення, переходимо до електронних. А так відпускаємо переважно вже електронні.